Так, друзья, welcome to California, Сан-Франциско. Прибыл уже домой. И уже жена встретит пару часов. И я уже там дома. Ну, уже над... Уже считается дома. Так что... Все окей. Скоро... Самолет чуть прибыл чуть раньше, 30 минут. Сейчас Таня приедет, подъедет за мною. И будем направляться в Сакраменто. Так что все добре. Даже багаж не опоздал. Но другим маршрутом трохи їхав назад. Тобто летів. І там в Амстердамі було 2 часа времени до пересадки. Поэтому вони, наверно, спіли загрузити багаж. А потім ще в Америці ще раз пересадку ділав. Хоч і там один час було времени до пересадки, ну зато теж багаж вони спіли поставити. Звичайно, вони опаздують. Так що все хорошо. А я по 5:30 вечора прибув. Пока вони підійдуть, буде 6. Как раз нормально. Ще день. Так, отак. Как быстро все проходить. Погодка хороша. І не жарко, і не холодно. Тут буду стоять, ждать їх возле. Там сверху электричка ездит. Мосту. Фу, наконец-то уже. Приехал. Сегодня среда. Так, ну добре, всім всього хорошого, слава Богу, що долетів, всім привіт, будьте живі, здорові. А ми вже тут будемо привикати знову до місної, до місного времени, тому що время помінялось. Снова надо привыкать до этого времени. Ну, это же дело техники. Так, ну что, еще раз всем Калифорния привет, Украина до побачення. Все, бувайте здорові.